моему тренеру Виталию Алексеевичу. Обязуюсь везде и всюду прыгать не менее 700 раз в день. Звання чемпіона спартакіади стрибках у висоту розгорілось між Рустамом Ахметовим і киянином В'ячеславом Гохом. Переміг Рустам Ахметов, учень чудового бергічівського тренера Лонського. Буде небесам жарко, сможет о героях песни. Вспомните, надо жить ярко, надо побеждать честно. Замерли вокруг... Віталій Олексійович Лонський. Класик, який створив диво у провінційному місті Бердичеві. Тут усі захопилися стрибками у висоту. За короткий час, не маючи достатньої матеріально-технічної бази, тренер виховав 18 майстрів спорту та 4 майстрів спорту міжнародного класу. Про школу Лонського заговорив увесь світ. В професійній сфері зліт бердичівських стрибунів був для багатьох незрозумілим, надто швидким, і це створювало навколо їхнього вчителя ореол таємничості. Віталій Лонський був впевнений, що людина повинна відчувати радість, відриваючись від землі. Дивак, думали знайомі, коли він переконував їх, що буде тренером. Ну кому потрібен тренер на околиці провінційного містечка? Працював би собі як батько на заводі. Але Лонський думав інакше і мріяв підкорити двометрову висоту. Тоді ніхто в країні стільки не стрибав. Навіть рекорд Союзу був нижчим. Переконаний, що і у Бердичеві можна готувати рекордсменів-висотників, він із призначенням Київського інституту фізкультури повертається додому. На першій роботі вчителем не склалося. За цей час Віталій Лонський не раз сумнівався у правильності обраного шляху. Тому, коли з'явилася можливість неофіційно тренувати хоча б одну людину, він взявся за неї із небувалим захватом. Мы начали шестиразовые тренировки. Я играл в баскетбол до этого и прыгал в силу третьего разряда. Но такие нагрузки, какие он давал, было тяжело. У него было кредо. Капля таланта, бочка пота. Вот это мы этим руководствовались, потели как только могли. И буквально на следующий год, в 58 году, было первенство области в городе, почему-то Коростишеве, я не знаю почему, но во всяком случае, Виктор Алексеевич, мы поехали, целая команда. Ну, прыжки там были на стадионе, и так получилось, что я перепрыгнул стойки эти, пришлось выкапывать, добавлять там на спичечных коробках, планку ставили. Он после этого мне говорит утром: ты спал? Я говорю, ну как же, а я не спал целую ночь. Нарешті Лонського запрошують до дитячої юнацької спортивної школи. Для того, щоб вирватися где-то вперед, нужно обогнать время. Он это время обогнал. Ну, считалось, что на то время там 16-17 лет надо начинать заниматься узкой специализацией. Он же начал набирать ребят 5-6 класс. Значит, в этом он обогнал, что начал первым в Советском Союзе заниматься с детьми. И второе, что он целенаправленно начал готовить чисто прыгунов-высотников. В то время тренер по легкой атлетике, а легкая атлетика имеет 42 вида спорта, это метание, прыжки, стайерская дистанция, средняя дистанция, спринт, то он должен был готовить всех. У него должен в группе быть и марафонец, и метатель, и спринтер.
То есть надо закрывать все виды. Если город выезжает на соревнования, надо закрывать все виды, чтобы занять общекомандное там, первое, второе, третье место. Потому что Бердичев ниже не должен опускаться. Если Житомир, Коров, Стальный Ворот, Волынский, Бердичев. Вот всегда Бердичев должен был после Житомира быть. А тут приезжают высотники с первого по десятое место. А это начальству не надо было. И вот он путем, он доказал, и Москва дала специальное разрешение открыть специализированное отделение легкой атлетики. Когда уже имя Лонского начало известно широкому кругу тренеров, ему дали именно специальное разрешение. Это была вторая школа специализированная в Советском Союзе. Первая – это Тбилисская «Динамо», футбольная школа. Ей дали статус специализированный. И третья, в чем он обогнал, что это в маленьком городе. Это маленький город. Основою роботи тренера стає простий принцип. Щоб стрибати, треба стрибати. І не тільки у спортзалі. Спортивний фанатизм у хлопців з'являється швидко. І от вони вже не можуть жити без стрибків. Ми тренувалися в костелі Святої Варвари. Кстати, там венчался великий французский писатель Анри де Бальзак. Надо сказать, что костел, он мало приспособлен для занятий спортом. Тяжелые колонны, очень массивные, загромождали зал. Воды теплые, ни горячей, никакой воды не было. Туалет на улице за 100 метров. Я помню черные жесткие маты. 4 мата было всего на всю группу. И вот с большой высоты ребята падали на эти жесткие черные маты. Но для нас было таким счастьем, когда наконец-то твоя очередь наступает прыгать. Ты эти 4 мата сгребаешь в одну кучу и, казалось бы, готов бесконечное количество раз приземляться и ударяться об эти маты. Спортивна робота для Віталія Олексійовича стає творчістю. Діти все частіше називають його не тренером, а вчителем. Він знає, як зацікавити хлопців стрибати вище. Іноді вистачає одного жесту наставника, який зрозуміліший дітям більше, аніж сотні слів. І коли він навмисно залишає спортзал, хлопці готові відповідати самі за себе. Здатність долати труднощі учні повинні виробляти самостійно. І легких шляхів до успіху не буває, повторює Лонський. Но это не значить, что он как бы был в стороне. Нет, он брал одного ученика, которого надо было поддержать, то есть добавить в результате. То есть он добивался, добивался того, чтобы как-то вровень все шли, чтобы друг друга подстегивали. Это очень сильный, мощный раздражитель. И когда где-то он чувствует, что мальчик очень любит прыжки, фанат, но слабенький. И вот это величие в чем? Что он стоял всегда возле слабого. А сильному всегда лучше. И вроде бы он работает со слабыми. И от этого сильный тоже растет. Авторитет Лонського для хлопців величезний. Для них він перший друг і порадник. До кожного дитячого серця тренер знаходить шлях. І коли його запитують про конфлікти з учнями, він ображається. Так само і у спорті. Індивідуальний підхід тренер має до усіх трибунів. Ночі я вже спав. Мене мама розбудила. Говорить: Рустам, вставай. Я говорю: мама, що таке? Я хочу спати. Вставай, вставай. Віктор Олексійович прийшов до тебе. А скільки часу? Ну, 3 часа ночи. Но это не имеет значения. Все равно тренер пришел, вставай, выйди к нему. Он хочет тебя видеть. Я с просонья встаю, выхожу. Он говорит: ну, пойдем на лестничную клетку. Ты знаешь, я, говорит, вот лежал, и мне не спалось. И я придумал новую технику выполнения отталкивания. Оказывается, я думаю, что мы неправильно выполняли отталкивание. А вот отталкивание надо вот так, вот давай попробуем. И мы несколько часов
на лестничной клетке, тренировались проход на махово и постановку нога на отталкивание. Першою сенсацією дитячої школи стає Ігор Матвеєв, який у 16 років підкорює 2 метри 3 сантиметри. Навіть знаменитий Валерій Брумель не показував такого результату у цьому віці. Згодом юнак перемагає на 7-й всесоюзній спартакіаді школярів. Через 3 роки – на чемпіонаті Європи серед юніорів. Валерій Скворцов звання чемпіону Європи здобуває двічі. За рік Віталій Лонський готує більше майстрів спорту, аніж столичні тренери разом узяті. Сторінки центральної преси рясніють заголовками про небувалі успіхи бердичівських спортсменів. Секцію стрибків у спортивній школі називають не інакше, як школою Лонського. Методика тренувань, розроблена Віталієм Олексійовичем, фахівцями схвалювалась і вважалась досконалою. Але офіційно у Федерації легкої атлетики впроваджували інші, менш ефективні методики столичних тренерів. Мовляв, у провінції нічого путнього створити не можна, а учні Лонського тим часом здобувають нові перемоги. Валерій Скворцов виступає за збірну країни на Олімпійських іграх у Токіо, Рустам Ахметов – у Мюнхені. Це був беззаперечний успіх школи. Что подкупало? Если вот характеризовать его в двух словах, то это человек страшной веры. Он настолько умеет вселить веру, вот он так по-доброму подойдет человеку и так ему вселит веру, что его просто несет. У него появляется агрессивность, чисто спортивная агрессивность, вот прыжковая такая агрессивность. То есть самое лучшее воспитание – это воспитание молча. Вот он умел вроде бы на эмоциях так подвести человека, что тут настолько окрылялся, вот бежит, глаза квадратные, возьму. С часом Бердичев стає затісним для висотників. Кращі учні покидають школу, на них чекають столичні інститути та інші тренери. Результати стрибунів ростуть. І це тільки радує Лонського. Ну, це тяжкі времена для тренера, коли ученик виходить. Но отец всегда говорил, чтобы, ребята, вы уходите, но всегда помните, что победа не должна доставаться любой ценой. Приехал к нему с Василькова Жаня Керносовский. Приехал и сказал, я хочу у вас тренироваться. У него был тренер Донской Семен Абрамович. Он говорит, Виктор Алексеевич, я хочу у вас тренироваться. Отец говорит, я тебя возьму, но при одном условии, ты прямо сейчас идешь на почту и посылаешь своему тренеру телеграмму, что всегда на всех соревнованиях ты будешь писать его первым. Вот такой подход был у отца. У родині Лонського свято бережуть пожовклі з часом клаптики паперу, старанно списані дитячим і дорослим почерком. Розписки – це теж спосіб виховання. Є обіцянки більше не палити, не пропускати уроків, перемогти суперника і навіть вирости наступного року на 8 сантиметрів. А скільки подяк надсилають тренеру? Шановний Віктор Олексійович, дуже вдячна вам в допомозі навчання і виховання учня 5 класу Полякова Жені. Двійок він не виправив, але дав піонерське слово, що завтра всі оцінки з Укрмови виправить. Дозвольте йому відвідувати секцію, якою ви керуєте. Дуже прошу вас, щоб Женя показував частіше щоденник. З повагою до вас, класний керівник Осадчук Тетяна Степанівна. У вільний час Віталій Лонський карбує по металу. Стати художником тренеру допомагає його міцний, незламний характер. Ми з Віктором Олексійовичем поїхали в Тбілісі участвувати в міжнародних соревнованиях по прыжкам в висоту. Я був в хорошій спортивній формі, виграв ці дуже представительні соревнования –
И мне вручили приз за первое место — чеканку. Чеканка была, значит, на ней изображалась крепость старинная грузинская на фоне крепости прыгун в высоту. Придя в номер в гостинице, Виктор Алексеевич начал рассматривать эту чеканку. Он мне заявил, говорит: «Рустам, а я, говорит, такую сделаю». Я рассмеялся: «Виктор Алексеевич, этого невозможно. Это надо талант иметь особый. Это сделал Евгений Гагуа, который признает себе весь мир». Он говорит: «Мало того, я сделал лучше, чем Гагуа». Однако важко підкоряються і метал, і висота. У першому випадку треба точно знати, куди спрямувати силу удару, щоб надати потрібної форми. У другому – які м'язи повинні спрацювати, щоб стрибок був вдалений.